Вони називають себе мешканцями шахтарського гетто. Двори будинків на Блюхера згодяться для декорації кіно про воєнні часи. Хоча самі будинки з'явились після 45-го. Шість колишніх дерев'яних бараків були тимчасовим помешканням для гірників. Втім, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. На самом деле капітального ремонту ніколи здесь не проводилось і нічого не було. Ну, с 91-го года, так как была вызвана комиссия, было заключение исполкома о том, что две квартиры южной стороны дома являются аварийными, и жильцы получили квартиры на третьем микрорайоне, были выселены. Ті, кого не переселили, за 10 років залишились з розбитим дахом і стінами та розваленими туалетами на вулиці. З шести будинків люди живуть в чотирьох, інші вподобали і поступово розбирають безхатченки. В одній з будівель кілька років тому завалилося цегляне облицювання. Відтоді мешканці побоюються за життя і укріплюють стіни жужіллю. Ночі рухнула вона. Я думала спочатку, що це гром зимою. Утром виходимо, вона лежить. Хорошо, що всі знаходилися в домі. Так би то вбила в стіна. Акт комісії, що визнала будинки аварійними, резюмує – люди потребують покращення умов проживання. Мешканців поставили на облік в житловому відділі. На запити людей їм пропонують квартири з фонду кинутого житла. В селищах Шахт Новопалівська і Міусинська та районі Вірочка. Це такі самі помешкання без води, зручностей в приміщенні, але крім того в нежилому стані – після пожежі чи просто розбиті попередніми власниками. Ну, а якщо б у нас були такі средства для встановлення, ми б уже самі, звісно, купили десь квартири і виїхали відсюди. Ну, так як таких средств немає, звісно, що ми від цього жилья відмовляємося. Хоча б квартиру, ну, пусть вона буде, ну, не сильно така от уже условия хороші. Ну, на мікрорайоні. Я говорю, я сама знайду квартиру пустуючу на мікрорайоні, тільки допомогите мені з оформленням документів. Сказали, нет, даже можете не искать, мы вам такую помощь оказывать не будем. Аргументируют тем, что все квартиры, пустующие на микрорайоне, они приватизированы. Я же знаю, что не все. В РЕКу нам розказали, офіційно аварійні будинки, в яких ще мешкають люди, в нашому місті не лише на Блюхера. Райони Звізди, шахти Краснолуцька, Похасанова, мешканці колишніх бараків і гуртожитків стоять в черзі на житло. Фонд кинутого житла – приблизно 70 квартир, черга – близько 300 людей. З тими, хто все ж погоджується перебратися на Новопалівку, чи 160-ту укладають договір під найму. На один рік звільняють від квартплати, щоб людина мала змогу провести відновлюючий ремонт. Хоча й розуміють, зекономлених грошей менше 1000 гривень, звісно, не вистачить навіть на косметичний ремонт. Олександр Ковальчук, Наталія Шевченко. Новини телеканал «Луч».